Міняємо ручку на ось таку наліпку. 28 серпня у Києві стартувала всеукраїнська ініціатива «Підпис ЄС». А сьогодні акція дісталась і Дніпропетровська. Це символічне уповноваження президента Віктора Януковича підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Суть акції в тому, що ми запитуємо людей пожертвувати ручку на рахунок, якщо президент України в момент підписання перестане писати ручки, щоб у нього завжди під рукою були ручки від громадян. Відправимо президента України. В коробці. Всього по Україні зібрали вже декілька тисяч, в Дніпропетровську ми вже майже 100 зібрали. Місце для проведення обрали символічне. Від площі Леніна колона активістів рушила до європейської. Так би мовити, від радянського минулого до європейських цінностей. Олександр – один з тих, хто повноважив своєю ручкою президента. Каже, для доброго діла йому не шкода. Я вважаю, що це добре. По одной простой причине, что всегда было хорошо, когда объединялись. Это и медицинское образование, конечно, и достойная оплата труда человеческого, другие приоритеты, другой менталитет. Поднятие стандартов жизни, открытые границы. У меня сын за границей живет, я смогу к нему ездить свободно, он ко мне, поэтому я буду голосовать за. Втім, не усі мешканці Дніпропетровська бачать ЄС у такому позитивному світлі. Кажуть, нічого хорошого. Та як зізнаються самі, такі думки через погану проінформованість. Всі стремляться в этот Європейський Союз, это, знаете, как притча в язицах. Не знаю, я не сторонник. Затрудняюсь, честно говоря, ответить по этому вопросу. То есть вы не хотите в Европу? Ну, не то, что хочу. Не вижу перспектив. Мне ничего не надо. А вы поддерживаете таможенный союз, да? Я не знаю, куда я попаду. Хай вона лучше розвивається сама по собі і буде не залежати ні від кого. Хай буде независима Україна. На саміті Східного партнерства у Вільнюсі 28 листопада вирішуватиметься подальший розвиток України. Якщо європейському розвитку нашої країни щось завадить, то це вже точно буде не ручка. Бо лише за 15 хвилин акції активісти назбирали їх більше трьох десятків. Олена Литвиненко, Тарас Іванов, 9 канал, новини.